З самого ранку біля міської ради збираються люди. Вони тримають у руках плакати і розповідають, прийшли, бо влада не дозволяє побудувати в ТРЦ Global.ua басейн та фітнес-центр. Не дозволяють побудувати його. А ми побачили, що сьогодні мають переглядатися на сесії це справи і вирішили просто підтримати. Ну, я не знаю, влада не дозволяє. Саме тому я тут. Під час засідання до депутатів звернувся генеральний директор ТРЦ Global.ua Микола Бірюченко. Бізнесмен розповів, що керівництво торгового центру збиралося побудувати одразу два об'єкти – фітнес-центр з басейном та міні-маркет будівельних матеріалів. Втім, за словами Миколи Бірюченка, міська влада з незрозумілих причин перешкоджає будівництву цих об'єктів. Ми вбачаємо в цьому явні якісь корпоративні бізнес-інтереси людей, які знаходяться в конкуренції до реалізації цього проєкту. Я думаю, що це група бізнесова «Сухомлін-Рубінович», ми про це заявили. Для мене незрозуміло, чому з таким спротивом колосальним сьогоднішня влада відноситься до реального соціального проєкту будівництва басейну в Житомирі з фітнес-центром. Басейн сам займає всього 800 квадратних метрів. Він знаходиться в рівні над будівельним супермаркетом. Тобто, а іншу ми використовуємо територію, та яка у нас є, давно здана. Що ж ми строїмо? Ми строїмо магазин супермаркету стройматеріалу, а не басейна, потім дайте точки. На сьогодні ми строїмо тільки басейн і реконструюємо поміщення під фітнес-центр. То, на що у нас є розрішення. Міський голова каже, готовий голосувати за будівництво спортивних об'єктів. Втім, незрозуміло, чи збиралися будувати фітнес-центр та басейн. Чому було проголосовано, на ісполкомі відміну місця будівництва по так називаємому спортивно-оздоровительному комплексу? Тому що, по нашій інформації, в цьому проєкті була подана заявка вторая, і Євгенія Леонідовна може показати, на це ж місце на будівництво супермаркета строительных материалов, и работы уже начались. После того, как со мной пытались договориться, я отказался. После этого было оказано уведомление членов моей семьи. И после того, как сказали, что средняя аренда 220 гривен на объекты, которые арендуют там предприятия и так далее, буквально там два дня назад была поднята цена до 475 гривен. Это при большой площади. С предложением там выехать и так далее. Это около 200, по-моему, тысяч гривен где-то в месяц платишь. Я не пойду на это давление никоим образом. Если там не должно быть магазина строительных материалов, там не должно быть магазина строительных материалов. За проект бассейна, фитнес-центра и тренажерный зал я проголосую первым. И всех депутатов будут убеждать, потому что необходимо голосовать за него. Після обговорення депутат міської ради Наталія Леонченко запропонувала зняти з розгляду це питання, а депутат Юрій Мойсеєв не дозволяти будівництво взагалі. Втім, ці пропозиції депутати не підтримали. Прямо посеред розгляду питання Любов Цимбалюк попросила оголосити перерву, бо, за її словами, фракція «Батьківщина» у міській раді має порадитись, як голосувати за це питання. Після короткої перерви Любов Цимбалюк заявила, що її фракція не голосуватиме за цей проект рішення. Вважаємо, що це затягування самого процесу для інвестора. А пропонуємо інвестору після сесії звернутися іще раз до міської ради і розібратися. І ми приймемо активну участь в роботі комісій, які будуть працювати саме над тим, щоб розібратися з цим питанням. Дякую. Врешті остаточну крапку в обговоренні питання поставив міський голова. Якщо інвестор обратиться по поводу будівництва фізкультурно-оздоровительного комплексу, басейну і так далі, то я буду первым, кто будет поддерживать этот проект. Поэтому, зачитывая рекомендацию комиссии с инфраструктуры, мы надавали дозвол на разработку детального плана, дозвол на объемность Зажерства Киевская 77. У вас получится. В целом, за проект решения с урахованием пропозиции проголосовали 28 депутатов.